Вітаю, друзі. Вирішив спробувати експеримент по реставрації банкнот. Вирішив зібрати поки що є гривні там з різними роками, з різними підписами голів Національного банку України. Відібрав ось такі банкноти з обігу. Вони такі, звичайно, трошки замурзані, пожовані. Ось 2011 рік, що в нас тут, 32, 84, 50, 20, так, щоб запам'ятати потім, які. 2011 я так виглядають, потім це який 2006, ось такі банкнотки. Так, і це 2014. Це тут серія ОУ. Ось такі. Буду спробую. Ну, це така більш-менш нормальна. Спробуємо їх по відмити. Спробую відмити бабки. Побачимо, що з цього вийде. Короче, змочуємо під краном трохи банкноту. Беру таку губку, натираємо трохи милом, щоб було чим мити. Щоб з'явилася піна. Потім протираю банкноту. В одну та в іншу сторону. Сторону в бік, в один та в інший бік. Ось такими рухами. Так, іншу, з іншої сторони теж потрібно відмити бабки. Так, потім легенько змиваємо. Легенько змиваємо мило. Потім ставимо її на рушничок. Можна чимось промочити іншим рушником, щоб вийшла влага. Не знаю, можна феном там щось трошки поработати. Потім кладемо в книжечку. Закриваємо книжку і в якесь тепле місце, щоб вони підсохли. Так, друзі, потім, коротше, в книжці банкноти підсохли. Витягуємо їх. І будемо далі робити з ними відповідні маніпуляції. Опа, ще раз. Все всі повитягую. Стоянка, стоямба. Так. Так. Я тут навідмивав бабла, короче, цілу кучу.
Так, ну, сподіваюся, що всі витягнув. Так, витягнув, здається, всі, друзі. Там я спілкувався з іншими там баністами, вони кажуть, що деякі люди кладуть підсихати не в таку книжку, ну, не з такого паперу, а з глянцевого, або ще обгортають папером чистим. Ну, ось так виглядають банкнотки після прання. Випраті. Чисті, пахнючі. Так. Рівнесенька, оця, здається, була сама страшна. Так. Серія була вообще страшна. Її спробуємо саму першу. Саму страшну, саму першу. Ось так. Рівнесенькі. Я вже, щоб не запускати комбайн за колоска, взяв жменю цих банкнот та поправ трохи. Ось так. Так, далі. Тут не випралося в мене. Тут п'ятно було таке. Більше, звичайно, але... Так, потім беремо... Такий утюжок для волосся. Так, тут зараз я поставлю на паузу і трошки ракурс зміню. Так, беремо, коротше, отакий утюжок, праску для випрямлення волосся. І випрямляємо банкноти. Клац. Клац. Ось так. Іде якийсь пар. Чи може вона горить? Але стає рівнесенька. Ось так. Так, приберу. Ну, ось так виглядає ця банкнота після прання і прасування. Не ідеал, звичайно. Ну, так в мене вийшло. Можливо, в когось там краще вийде. Зараз я всі прогоню через праску. І буде далі відео. Покажу всі. Так, друзі, напрасував, коротше, я банкнот. Ось так вони. О. Так, чітче. Ось. Ось так вони виглядають. Схожі на хрустик. Ну, таке собі. Не ідеал. Але ось так вони виглядають після прання і прасування. Ну, неплохо. Можливо, потрібно там з милом або там порошком погратися, але гадаю, неплохо вийшло. Хто як робить там, підкажіть, можливо, я щось не так. От, хрустять. Експеримент пройшов.
Ні одна банкнота не втрачена. Ось ця сама страшна була, сама вбита. Ось так, друзі. Дякую за увагу. В кого є там запитання, пропозиції, зауваження, пишіть, будь ласка. Дякую за увагу і до нових зустрічей в ефірі.